Анатолій Ханко. Будемо говорити про децентралізацію. В цій залі ми вшановуємо хлопців і дівчат, які загинули на цій війні. Але треба подумати, як ми вшануємо децентралізацію, яку обласна адміністрація в цьому році вбила. Вбила, тому що по-іншому назвати не можна. Близько 10 громад, які були сформовані з 15 по 19 рік, знищили. Хто подавав? Адміністрація. Близько 10 громад, які хотіли стати, ми говоримо про Супрунівську громаду і багато інших, не подали адміністрація, знищила. Ми говоримо про ті громади, які кроїлися під конкретних місцевих феодалів і князьків. Ми говоримо про те, як нинішня влада прийшла на прапорах, щоб буде слухати народ, але слухає місцевих князьків і нових депутатів від партії «Зелених». І ми бачимо те, що децентралізація на Полтавській області убита. Убита обласною державною адміністрацією, тому що кінцевим подавачем була Полтавська обласна державна адміністрація. Вам важко зрозуміти, тому що ця зелена хвиля вас принесла в Полтавську область. Завтра чи післязавтра ця зелена хвиля зійде. І ви з тих областей, які приїхали в Полтавську область, поїдете назад до себе додому, а нам і цим людям жити на Полтавщині. Тому я вважаю, що Полтавська обласна адміністрація повинна відповідати за ці рішення, які вона направляла на Кабмін і тому інше. Ви знищили намагання людей самоврядуватися на своїх територіях. Але ще останнє слово, люди скажуть, на місцевих виборах, покажуть і дадуть вам оцінку. Слава Україні!